Всім привіт-привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. З вами я, Наташа. І сьогодні буду продовжувати грати в гру Unpacking. Хто пропустив минуле відео, вони будуть зв'язані між собою, тому що я облаштувала повністю весь будинок, але, як бачите, у нас є дуже багато косяків, тобто предмети стоять не там, де вони повинні стояти. І, значить, сьогодні я буду працювати над помилками, виправляти всю цю ситуацію і розносити речі по своїм місцям. Ну, коротше, я не розумію, чому ця книжка не тут лежить, де потрібно, але... Що робиш? Ну, точно не в туалеті вона має лежати. Я думаю, її саме місце ось тут. Бачите, як добре. Значить, щодо роботи з помилками, всі ці предмети, які світяться червоним кольором, якраз вони такі знаходяться не там, де потрібно. Ось, наприклад, цієї книжки, чи це може зошит, ви бачите, так, він був гардеробній, але то не те місце, де воно мало знаходитися. Так само я дивлюся ось щодо цього комп'ютера. Я думаю, він теж... І тут не те місце, де він мав би знаходитися. Окей, тоді в мене є здогадки, що швидше за все. Ось тут він має бути. Бачите, як гарно він вписався, тільки єдине, що перекрутив. Ось так. Все. Чайник. Звідси потрібно забрати чайник. Ні, ну точно не в ванні, і не в гардеробі, і не в спальні, і не в дитячій. Так, не тут. Можливо, десь ось тут він міг би стояти, але теж не тут. Чекайте, здвинула. Підемо на кухню. Цікаво. Багато речей, які знаходяться не на своєму місці. Так. Глобус. Глобус то швидше десь в кабінет, або можливо навіть ось тут його поставити. Так. Значить, до цієї кімнати претензій немає. Що у нас тут? Тут у нас є... полотенце, його зараз я занесу у ванну кімнату. Але тут воно теж ніде не стає. Куди його можна? Це туалет, мабуть. Давайте спробую. Так. Так, а що ж це за коврик, де він може бути? Невже в дитячій? Спробуємо. Ні, навіть не для дитячої коврик. Подвинути поки що шухляди. Де ж він може стояти, цей коврик? Дуже цікаво, якщо цього положити тут. Ні. От бачите, скільки роботи? Дуже багато роботи. Значить, це там має бути. А де ж цей коврик має лежати? Я все зрозуміла, але стосовно цього коврику, якось мені не зовсім зрозуміло, що це за коврик. Ага, то... щоб не сковзити коврик у ванну. Добре. Давайте дивіться. Ой, зменшити. Що ж тут? Тут полотенце лишнє. І статуя. Статую, да. Статую
Погоджуюся, статую можна забрати. Статую давайте заберу. Чи її поставлю ось тут. Дуже гарно. Ось це ми заберемо. Давайте поставимо ось тут. Теж ні. І тут ні. Добре, тоді. Хоча логічно, що воно має стояти ось саме тут. Давайте заберу кросівки. Так, є. Тоді прийдеться трішечки переставити взуття. Давайте порядок наведу так. Є. Цей позабираю. Добре. Калоши. Так. Є. Чудово. І кросівки. Непогано. Ще тільки сандалики. А ну давайте дивитися, що у нас тут все окей, да? Тут, по-моєму, все прекрасно, все окей. Все окей. Тут все просто чудово. Значить, вже дві кімнати я розложила нормально. Так, спробую, можливо, десь отут покласти. Ні, не тут. Окей, ходімо в спальну кімнату. Давайте дивитися, що тут. У нас принтер не тут стоїть. У нас є ковтина, яку потрібно покласти. Навіщо класти, можна і повісити. Немає куди вісити, вішити. А що це таке? Це грілка? Якщо це грілка, то швидше за все нам буде у ванній кімнаті. Добре. Розібралися. Спальня, принтер. Ну, принтер точно не тут. Принтер давайте занесу в туалет. Принтер ось тут треба десь поставити. Виділити місце для принтера. Що це таке? Коврик. Місце для принтера. Куди можна поставити принтер? Постій, там все добре, закриє дверці. Ось тут. Було б непогано поставити принтер. Десь ось там. А для цього... Прекрасно. Все, чудово, гляньте. І принтер. Остався ось цей коврик. Коврик. Кухні тут багато різних приколів. З кухнею багато приколів. Дуже багато речей не на своєму місці. Хоча я, чесно кажучи, не розумію, чому ж саме чайник не на своєму місці, а де він, по-вашому, має стояти, от мені цікаво. Нормально так, да? Окей. Ну, допустимо, травити комах – це ванна кімната. Окей, давайте попробую десь. Сюди поставити. Що це у нас таке? Це мило. Угу. Добре. Чудово. Тостер. Це щось з техніки.
техніку сюди. Правда, не, теж не впевнена, що це таке, але принаймні воно стало і вже мені не миготить. Тостер брати. А якщо ось ці поставити так на стіл? Мені не подобається. Дуже подобається, гляньте. Це сервіровка столу виходить. Трішечки збільшити. Так. Ну. Камон. Ну, непогано. Так, зменшуємо. І дивимося, тут ще є одне. Що це таке? Це якісь плакати. Якщо я їх на кухню закину. Я не знаю, що це таке, але думаю, можливо, його потрібно поставити в паперові рушники. Ну, паперові рушники, вони повинні на кухні бути. Я не знаю, чому воно світиться. Якось нелогічно. Бачите? Паперові рушники. Добре, туалетний папір. Туалетний папір потрібно загнати до туалету. Є. А, так, тут нічого не світиться, чудово. Ця кімната теж в мене все нормально прибрано. Давайте дивитися, що ось тут. Тостер. Тостером я не вгадала. Так, і ось це. Що це за предмет? Я думала, що це сушка для... Сушка для посуду, але чому воно... О, ні, це таки сушка для посуду, шановні. Це правильно. Так, і мило. Прекрасно. Ось це, я думаю, можливо... Я зараз спробую десь його положити тут. Ні. Це не звідси. Бачите, тут теж все більш-менш правильно розставлено. Ось це, ну, хіба що ванна кімната. Дай, де це можна класти в ванну кімнату? Ні. Воно не хоче в ванну кімнату. А чому не можна його положити, наприклад, сюди? Теж ні. Можливо, це карімати, і їх можна... Так, це карімати. Прекрасно. Давайте знайду інший і теж заберу. Там цим шляхом може швидше, ні. Так, поки по всім кімнатам не прогуляюся, діла не буде. Так, є. Ага, а цей, дивіться, не хоче. Що ж це за чудо таке дивне, що воно світиться? Я думала, це теж карімат. Ну, принаймні, схоже. Звідки ж воно може бути? Це точно не дитяче, правда? Ні. Брин-дин-дин-дин-дин. Ну, вставай. Так, добре. М'яч. Ну, нічого так. І кубики. Ну, дивіться. А чим погано кубики на підлозі? Не зрозуміло. Ну, все нормально. Грає дитина в кубики на підлозі. Дуже непогано. Ну, добре. Задумка не моя. Я тільки граю по правилах. Все добре.
Так, це зробила, тут зробила, тут вже майже все. Осталося зрозуміти, що воно таке і з чим його їдять, куди можна покласти. Ось цю штуку. Що це? Ні. Тут ні. Здесь його можна будь-куди покласти. Але, як бачите, ні. Не все так просто. Це одна деталь. Одна. Оце загадка. Воно може лежати. А, ще полотенце в мене є. Яке теж потрібно десь поставити. Ну тут я би залишила, нормально так лежить. Чому ось цей каремат ліг нормально? А той не лягає. Тут є підказка, куди можна його втулити. Плакат. Ви зрозуміли? Це плакат. Ном, це плакат. О Боже. Це всього лиш навсього плакат. А я каремат, каремат, каремат. Прекрасно. Що там ще де залишилося? Що в нас? Тут все окей. Книжка і полотенце. Ну, книжку це ми несемо в офіс. А полотенце десь потрібно буде. Так, навіть не в офіс. Чудово. І полотенце. Ну, полотенце це ванна кімната, зрозуміло. Остається тільки зрозуміти, куди саме воно має лягти. Полотенце. Десь тут і має. Ось і закінчилася розпаковочка коробок потім із великих будинків. Я отримала навіть новий стікер. Чудово. Добре. Нове досягнення. Давайте дивитися наступне. Unpacking. Йоу.
The moving truck pulls up. There's a knock on the door. А, слухайте, це я дійшла гру до кінця. Чудово, чудово. Надо же. Ось всі ці кімнати, які я розпаковувала коробки і обставляла речами до сьогоднішнього відео. Ну що, прийдеться переграти все з самого початку. Коротенька дуже гра. Але мені сподобалося. Тому я обов'язково зіграю її ще раз. І, можливо, навіть це зроблю в прямому ефірі. На стрімчику будемо разом з вами розпаковувати всі ці речі. Ну, давайте вже додивимося до кінця. Все! Закінчилося! Закінчилася історія розпаковочки коробок. Добре! Ну що, всім дякую за час, проведений зі мною. Зустрінемося в наступному відео. До нових зустрічей. Бувайте. Пока-пока. Будьте в безпеці.